Доброго дня, представтесь, будь ласка. Доброго дня, мене звати Левченко Євген, я випускник кафедри мікроелектронних приладів та пристроїв. Угу. Зараз у світі велике розміття професій, але серед такого розміття ви обрали саме цю. Чому? Я попередньо до університету навчався у технікумі в іншому місті, але напрям також був поєднаний з електронікою та розробкою електронних приладів, програмуванням таким чи іншим. Так що по-перше, мене здивувало, що в Україні існує університет, який так і називається Радіоелектроніка. А по-друге, серед спеціальностей цього університету я вибрав якраз ту, яка мені найбільше подобалась. Угу. Так, Розкажіть, будь ласка, нашим майбутнім студентам, що вивчає саме цей освітній напрямок? 어, ну, якщо відокремитись від е, предметів, які вивчаються на загальній основі, угу. ті, які у, у всіх, Спеціальностей. То конкретно наша спеціальність орієнтована на вивчення програмування вбудованих систем, тобто це програмування мікропроцесорів та мікроконтролерів, розробка електронних пристроїв більш з технологічного плану, тобто, в моїй спеціальності було більше не того, як побудувати підсилювач будь-чого, а звуку, наприклад, наприклад, а більше. З чого складається транзистор, uh -huh. як він всередині виглядає? Як виробляється транзистор, процесор, наприклад, мікропроцесор для графічного пристрою, відеокарти? Багато студентів і абітурієнтів ставлять перед собою таке питання: ким вони можуть працювати по завершенню університету? Дайте, будь ласка, на нього відповідь. Ну насамперед, після завершення нашої спеціальності є три основні напрямки. Ти можеш працювати інженером-будованих систем інженером-програмістом будованих інженером програмістом будованих систем інженером електронником електронщиком вбудованих систем або технологом е, по розробці електронних компонентів. Ну, Скажіть, будь ласка, якими працюєте на даний момент? Е, я інженер-програміст вбудованих систем. Що входить у ваші обов'язки? Uh, ну, насамперед, зараз uh, я вже менше приділяю уваги програмуванню. Я займаю досить високу позицію в компанії, яка звучить як СМІ, uh -huh. uh, Subject Matter Expert, який uh, відповідає за проєкт. Якщо переводити на нашу мову, то це, мабуть, щось uh, подібне до головного інженера на підприємстві. Uh -huh. uh, тобто, в мої обов'язки насамперед входить розв'язання. Складних проблем, які виникають під час розробки продукту, з якими не може впоратися рядовий інженер. Ну, розкажіть, будь ласка, про вашу кар'єру. Як ви стали спеціалістом в даній галузі? Я закінчив університет. Під час університету я проходив два роки по програмі подвійного диплому та стажування у Німеччині. Я Спочатку там навчався, потім я проходив практику. Після цього я повернувся до України. Це вже був мій другий курс магістратури. Я закінчив тут магістратуру. Паралельно я влаштувався на роботу після досвіду проходження співбесіди в Європі. Для мене не було складним пройти співбесіду тут. З другої спроби я влаштувався в компанію. Ну, так почалась, почався мій uh -huh. кар'єрний путь, шлях і далі. Назвіть, будь ласка, три причини. Чому вам подобається ваша робота? А, ну, по-перше, я можу застосовувати свої навички. Uh -huh. По-друге, це котрі я здобув на протязі навчання та стажування. По-друге, це я можу э, маю змогу достатньо багато подорожувати. Ми Досить часто їздимо до Сполучених Штатів у відрядження. Е, також матеріальна складова, в мене досить непоганий Угу. Ви тільки що згадували про те, що ви стажувалися за кордоном. Будь угу. ласка, можете розказати про це більш детально? Е, я проходив стажування у місті Гановер. Е, угу. Це Німеччина, університет Лейбніца, е, інститут, там був випуск продуктів. І в цьому інституті я. Навчався, проходив курси від цієї програми, фінансування було за рахунок міжнародної програми Erasmus. А як наш... Ви... Sorry. <гум> uh, наш університет подає заявки студентів uh, та Есмус uh, їх розглядає, потім проходить співбесіда з цими студентами зі сторони Ерасмусу uh -huh. і розподілення на стипендії. Який це вам досить принесло? Uh, Спілкування англійською мовою, розуміння технічних, технічної документації та предметів на іноземній мові, та досвід комунікації з студентами і колегами з іншої галузі. А наскільки англійська важлива у вашій галузі? Неймовірно важлива. В мене понад три або чотири мітинги щоденно англійською мовою. Угу. І без неї, на моїй позиції, без англійської взагалі неможливо знаходитись. Плюс стажування раз на два місяці, не стажування відрядження, раз на два місяці в штати. Тобто там угу. лише англійська на протязі двох тижнів. Ну, а як ви вивчаєте англійську? Я вивчав англійську. У мене були досить гарні курси в технікумі. Потім я на протязі навчання. Англійської в університеті я е, ходив на speaking клаби Вони колись влаштовували. Не знаю, є вони зараз чи ні, але раніше іноземні студенти у нас в університеті влаштовували speaking клаби е, англійської мови, я їх відвідував. Е, та також додаткові курси будь-які підійдуть з більш-менш гарними відгуками. Що, що я могу, можу порекомендувати, мабуть, Hotspot в Харкові. Uh -huh. Не знаю кращих. Багато людей говорять, що студентство це найкраще при їхньому житті. Будь ласка, розкажіть нашим студентам про ваші студентські роки. О, в мене, мабуть, я до студентства прийшов е, трохи пізніше за інших. Я вступив до університету, коли мені було 21. Е, і я, мабуть, був більше зосереджений на роботі та саме навчанні. Е, так, в мене безумовно присутня була життя в гуртожитку. Там це. Романтика студентства, звісно, існувала і все, що з ним пов'язано. Але в моєму випадку я дуже мало приділяв уваги розвагам. Більш був зосереджений саме на навчанні та роботі. Роб... працював я з першого курсу, так що тут. А назвіть, будь ласка, три дисципліни, які вам подобались під час навчання в університеті. Ну також, якщо не згадувати математику, фізику та інші, то це буде програмування мікропроцесорів. Програмування мікроконтролерів та, мабуть, електроніка е, СВЧ, НВЧ надвисоких частот. Угу. Які поради можете дати нашим абітурієнтам, які тільки планують обрати цей освітній напрямок? Е, так, поради. Е, ну, мабуть, що треба е, розуміти, що вам, якщо ви хочете досягти чогось? Е, е, до достатньо високого рівня в цій галузі треба розуміти, що доведеться працювати самостійно. І так як зараз освітні програми в усіх університетах це не лише стосується хнуре, розрахований на дуже досить високий відсоток роботи вдома. Тобто, реально вам викладач дає 30% інформації на лекціях, то okay. ці 70% вам треба буде відпрацювати вдома, щоб досягнути реально високого рівня і бути. Спроможним е, влаштуватися на гарну роботу по завершенню університету і на цьому напевно все. Дякую, що завітали до нашої студії. І будемо раді вас бачити тут знову. Дякую, що запросили.